Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі обрали переможця конкурсу соціальної реклами серед молоді. Про сам конкурс і його учасників нам сьогодні розкажуть наші гості. Я вітаю у прес-центрі телеканалу «Відкритого». Дар'я Біла, начальник управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Еліна Сорсорян, головна спеціалістка департаменту гуманітарної політики Дніпро. Ської міськради і, власне, переможець конкурсу Сергій Кисіль. Я вас вітаю у нашій студії. Ну, розказуйте, конкурс, результати, фінал відбулися вчора. Уже ми не можемо таїти, хто ж переміг. Сергія вітаємо з перемогою, звісно. Розкажіть про мету конкурсу. Соціальний ролик, соціальна реклама. Що це було? Ну, я би хотіла, добрий день, по-перше, почати з того, що зі мною сьогодні два автори. Праворуч, автор безпосередньо самої ідеї проведення цього конкурсу, ще будучи в складі Молодіжної ради Дніпра, не бувши ще працівником управління нашого, Еліна приходила зі своєю ідеєю про проведення конкурсу соціальної реклами. І перша наша зустріч була такою, ну саме по цьому конкурсу, що принесла людина там на арку ще два рядочки, я її відправила назад, щоб вона вже вилила це все в проект, і щоб можна було більш детально обговорювати. Ну, далі відпрацьовували, десь півроку відпрацьовували, і ось ми бачимо результат. Другий рік поспіль проводимо конкурс соціальної реклами «Крик», і якщо першого року в нас було всього лише 25 учасників, то, незважаючи на ще такий юний вік, ще зовсім дитина, да, конкурс наш тільки другий рік, але станом на вчора ми мали 68 учасників, роботи значно вищого рівня професійного. І така хороша тенденція, видно, що інтерес до конкурсу він збільшився. Ясна річ, що ми там збільшили і призовий фонд, але проаналізувавши роботи, я розумію, що не, ну це може і Сергій, нехай краще прокоментує, я думаю, що все-таки не гроші на першому місці у наших конкурсантів стояли, у учасників. А мета покликана на привернення уваги до тем, які часто не помічають через якісь там буденні справи, да, люди. І ще дуже важливо показати, як саме це молодь бачить. Чому? Тому що Дніпро – місто, в якому майже третина населення – це молодь, це молоді люди. Ось тому важливо саме бачити очима молоді ту чи іншу проблему. Часто ми навіть не задумуємося, що там от в цьому аспекті є проблематика, а молодь, вона її може показати. Ну, так само, як, наприклад, інша вікова категорія, та теж може розкрити через свій погляд те чи інше питання. Ось, якщо говорити про цей рік, то вчора ми провели літо на новій пішохідній вулиці Короленко. Дуже символічно, дуже красиво. Хто ще не був, будь ласка, завітайте. Особливо ввечері. Там неймовірна атмосфера з світлом, з музикою. Власне, ми так проводили літо, серпневий день останній. І дарували сертифікати за підписом міського голови Дніпра Бориса Альбертовича Філатова на 10 тисяч гривень, 7 та 5. І ось Сергій отримав 10. Я не знаю, в якому вам порядку цікавіше, чи Еліну, чи Сергія з першого походу справи розпитувати. Але чого от я Еліну запросила, мені дуже хотілося, щоб молодь, дивлячись на Еліну, розуміла, що це реальний приклад втілення своєї ідеї, тим паче суспільно-корисної ідеї. Я всім бажаю дійти до своєї мети. І школярам нашим, які пішли в новий навчальний рік, обов'язково цікавого року, хорошого, доброго і здорового. Все, спасибі, все сказала. Дякуємо за відповідь. Ну, Сергія, ми залишимо на десерт трішки. А, Еліна, запитання до вас. Чи очікували ви от тоді, коли принесли на арку ще 4 дві строчки з приводу вашого проєкту, що через 2 роки буде вже брати у ньому участь 68 учасників? Добрий день усім. Я дуже щаслива, тому що я навіть уявляти не могла собі, коли 3 роки тому я принесла до Дар'ї Олегівни оцей аркуш з декількома там
словами. Так, я навіть не могла уявити, що конкурс втілиться і він буде такий успішний. Мені здається, що він успішний, тому що пройшло. Це другий раз ми проводимо цей конкурс, і зацікавленість молоді збільшилася у 2 рази. У цьому році нам відправляли роботи з інших міст країни. Були декілька робіт з Києва, з Харкова, з області Дніпропетровської. Так? І це показує все те, що молоді це не байдуже. Їм цікаво говорити про соціальні питання, показувати і робити щось для того, щоб їх вирішувати. Так? Тобто, ці роботи – це такий поклик для того, щоб ми щось зробили, щоб ми щось змінили. Я дуже щаслива, що коли я прийшла, ще будучи у складі Молодіжної ради Дніпра, я ще не працювала у департаменті, управління. Коли я прийшла з ідеєю, мені не сказали, там, добре, дівчинка, добре, ти це залиш і йди там, все. Ні, мені казали, ідея хороша, допрацьовуй, дописуй. І це було дуже такий тривалий період. Ми переписували багато разів положення, розпорядження готували. І ось через 3 роки ми вперше провели у 2019 році конкурс. І мені дуже приємно, що мене, як тоді людину молоду, ініціативно, мене підтримали. Мені дали рекомендації, і я довела цю справу до ума. Ось, і вже разом з професіональним колективом управління, коли вже я почала працювати в управлінні, ми зробили ось такий приємний і корисний дуже проєкт для молоді. І я хочу сказати, що ще немаловажливо те, що це все завдяки такому ставленню міського голови до молодіжної політики у місті. Це дуже круто, коли молоді люди, активні люди зустрічаються особисто з міським головою, розмовляють, розказують, які питання турбують молодь, як він до них дослуховується. І через структурні підрозділи, тобто через управління молоді, я змогла реалізувати свою ініціативу. Разом з управлінням молоді я змогла реалізувати цю ініціативу. І я думаю, що так зможе зробити кожне. Тому мені здається, це дуже круто. Це дуже круто, коли міська влада, міський голова підтримують такі ініціативи, а не кажуть там, добре, але ми там зробимо щось своє, ви там пишіть ідеї, а ми зробимо щось своє. Ні. Тому молоді люди, ініціативні, активні, прошу, готуйте свої ідеї, якщо у вас є щось таке реалізувати на благо міста, на благо країни, то приходьте зі своїми ідеями. Я думаю, що гідна ідея і правильна поставлена робота з усіма структурами дасть дуже гарний результат, такий, як у нас був вчора, коли було у 2 рази більше людей, учасників, і ми сподіваємося, що наступного року їх буде ще більше. Розкажіть про сам формат проведення конкурсу, тобто там відсилають учасники свої заявки, ці соціальні реклами, на які теми вони були представлені, тобто там це проблеми екології або, можливо, корупції, і у якому форматі були самі роботи, малюнки, графічні дизайни, що це було? Роботи ми... У цьому році і у минулому році учасники відправляють роботи нам на електронну пошту конкурсу. Цього року ми збільшили термін подачі, ми зробили 2 місяці, тому що, послухавши попередні коментарі авторів, вони сказали, що 2 місяці – це нормальний термін для підготовки ексклюзивної роботи. Вони нам відправляють роботи на пошту. Робота – це може бути фото, це може бути графіка, це може бути малюнок. Ну, тобто, в будь-якому прояві. Можна я додам? Да. Так, будь ласка. Саме перше, чому ми збільшили ще термін подачі, бо, знову ж таки, в умовах, в яких опинився весь світ, да, коронавірус, ми розуміли, що до нас не дійдуть там за консультаціями. От, тому поки хтось прокинеться, поки хтось зрозуміє, що от вся робота не зупинилась, можна працювати, збільшено було це перше. Друге, ми саме акцентуємо увагу на рекламі, яку можна буде в подальшому розміщувати і на майданчиках відкритих,
Це я говорю зараз про борди, про сітілайти, ну, про рекламні площини. Так? Також ми акцентуємо свою увагу на газетах тих самих, тому що як би не було, але люди старшого віку, вони якраз читають здебільшого газети, ну, якщо не дивляться телевізор. Тому у нас не було ідеї про створення соціального ролику, у нас саме ідея створення такої соціальної графічної роботи, яку в подальшому можна буде розміщати і показувати більшій кількості людей саме таким от засобом графічним, ілюстрованим. Техніки виконання, в техніках виконання ми не обмежуємо. Тобто тут хто на що гаразд, у нас є роботи навіть, які від руки мальовані, як графічні, так і такі більш живописні, чи як їх назвати, навіть не знаю. Є велика кількість колажів, теж класних, якісних. Ну, про професійність учасників я відмітила, про професійність робіт. Хочу ще подякувати нашому журі. Всім привіт, Ліза, Григорій Аркадійович, Сергію, Анна Павлівна наша. Чому? Тому що кожен фахівець в своїй сфері, і цей рік надавали, а ще Артем Володимирович, так, теж знали, надавали подарунки спеціальні, наприклад, Куст «Культурна столиця», так? Вони взагалі впровадили голосування всередині, причому це одразу, знаєте, що класно, що в молоді все достатньо швидко відбувається. За день до проведення фіналу вони зв'язалися з Ліною, ми надали їм всі роботи, вони в себе на майданчику розмістили, і в день проведення фіналу відбувалось голосування. І люди самі обирали, які роботи найбільше подобаються, тобі ж вже без членів журі. Ті п'ятірка, здається, робіт, яка найбільше сподобалась, їх буде розміщено і представлено на Google Fest. Для молодих людей, для митців, та, це такий подарунок вагомий, тому що можна заявити про себе, показати себе. Це ще один майданчик, ще одна змога розповісти про ту проблематику, яку нам вони доносять. Минулий рік дійсно переважала кількість, ви про екологію згадали, та, заговорили, кількість робіт на таку екологічну тематику. Цього року у нас з'явилась робота, яка, наприклад, «Мій фаворит» – це робота про думки. А чи дійсно ти чуєш свої думки? Чи це нав'язана думка? А можливо, не знаю, напередодні виборів, можливо, через те, що і там пандемія дається в знаки, але Велика кількість інформації зараз людям нав'язується. І я вважаю, що це є великою проблемою. Я вдячна Анастасії Хижняк, її, на жаль, вчора не було, що вона звернула увагу на це питання. Також кількість робіт велика, ну не велика, а більша, на тему прав тварин, захисту прав тварин. От, наприклад, Сергій також таку роботу представив. Дуже хочеться, щоб він вже розповів. Мені самі цікаво послухати, що надихнуло. От. І стосовно збільшення географії нашого конкурсу, я сподіваюся, що на наступний рік ми зможемо зробити і всеукраїнський. Тобто, може, це буде якийсь етап, так? А не в повному об'ємі обсязі конкурс. Але те, що є попит на такі речі, і я, чесно кажучи, здивована, що в тих великих містах, з яких нам зараз надходять заявки, можливо, конкурси і є, але до молоді вони не доходять. Тобто люди радше звертаються до Дніпра, ніж там до своїх обласних центрів. От, ну, дай Боже, вдасться, зробимо і зустрінемось вже з вами на прес-конференції про анонсування всеукраїнського конкурсу соціальної реклами. Що ж, сподіваємось, що дійсно так і буде. Ну і, Сергію, нарешті переходимо до вас. Розкажіть про свою роботу. Ми почули, що вона була на тематику зоозахисту. Що саме ви хотіли донести, як виникла ідея створення саме такої соціальної реклами? Дарья права, когда говорила, что меня не интересовали денежные призы. В первую очередь конкурс стал для меня возможностью поделиться своей работой. И поделиться не в том плане, посмотрите, как я классно рисую, а поделиться эмоциями, которые я в нее заложил. Сама идея возникла еще до конкурса. И возникла она из-за как раз проблем, которые сейчас в мире, связанные с коронавирусом. Это не первая глобальная пандемия, с которой сталкивается человечество. И так же, как и все предыдущие за последнее столетие, эта пандемия вызвана тем, что люди пошли туда, куда им не стоит идти, в какие-то джунгли, в какой-то лес, убили там животное, которое им не стоило убивать, и съели его.
Точно так же другие пандемии предыдущие, начиная с испанского гриппа, который унес огромное количество людей, продолжая вирусом иммунодефицита, лихорадкой Эбола, коровьим бешенством, птичьим гриппом, здесь представлены, не знаю, видно вам или нет, самые масштабные пандемии в виде каждого из животных, которое кричит от боли, потому что самый страшный вирус – это человечество. Больше всего смертей вызывается людьми и последствиями их действий. Именно об этом моя работа. И это скорее, ну, не какое-то продуманное, это эмоция, которая искала свой выход наружу и вышла вот таким образом, через такую работу. Це такі як малюнки, які стали початком роботи, чи як, чи у нас і була робота у саме такому графічному дизайні, як ми казали, були представлені роботи, які були намальовані від руки, чи потім це було перенесено? Позже я наложив сюди відпечаток ладоні окровавленої, скомпонував це все і додав небольшую надпись, намекаючу на те, що причина пандемии в том, что мы убиваем животных. Но эта работа не совсем хороша, наверное, как социальная реклама. Она не дает ответов, она задавает, заставляет людей задаться вопросом, а как это связано, а почему, и разгадывать эту головоломку. Почему именно эти животные, почему они кричат? Напевно, саме такого ефекту і має добиватися соціальна реклама. До речі, от питання до вас. Чи складно було обрати переможців? Як от обирали? І одразу можете відповісти, чи буде можливість переглянути роботи учасників на якомусь, можливо, ресурсі? Я хочу сказати за себе, за всіх членів журі. Я не берусь говорити, бо з ними контактувала безпосередньо Еліна. Для мене, от коли я переглянула роботи, однозначно були там навіть не п'ятірка, напевно, все-таки трійка робіт, які викликали не просто емоцію, а вони всередині змусили кричати. Чому ми і конкурс назвали криком? Соціальна реклама, я переконана, що вона працює тільки в тому випадку, якщо вона дійсно викликає емоцію. Якщо вона емоції не викликає, ну, значить, то або, або то зроблено неякісно, та, або дійсно не закладено тієї от емоції, тієї сили, сили, про яку автор хотів би нам розповісти. Ця робота кричить. Ця робота кричить, вона болюча, як на мій погляд. Можливо, тому десь подумки я віддала пріоритет іншій. Так? А стосовно того, чи є вона соціальною рекламою, я переконана, що є. Інакше би всі майже одноголосно, це Елінка розповість, де на чому ми сходились, так? Вона і має давати не відповідь, вона має змусити подумати про це. Мене змусила замислитись про це. І зараз, коли ви розповіли ще більш детально про неї, я замислилась про те, що нам на презентаціях треба, напевно, щоб автори ще й проговорювали про свої роботи, тому що, ну, мені, наприклад, дуже цікаво почути саме про що думав автор, та, в той момент, коли він створював свою роботу, що його надихнуло, що його, ну, тут не завжди надихнуло, да, що його спонукало до такої роботи. І от нам теж на подумати про те, що треба робити такі презентації. Спасибі вам велике, що ви запросили, і ми почули відповідь, принаймні на моє питання. У нас вже, на жаль, час добігає кінця, тому давайте ось саме, чи можна буде десь подивитися так, більше? Так, стосовно, де можна буде подивитись, у нас у соціальній мережі Instagram є сторінка конкурсу, вона називається «Конкурс Крик», і там ми будемо, починаючи з завтрашнього дня, виставляти роботу учасників. Тобто всі, хто приймали участь, брали участь у нашому конкурсі, всі роботи ми будемо виставляти, підписувати, хто є автором, і тому кожен зможе ознайомитись, які були роботи подані, які перемогли, ми на них акцентуємо увагу. Ось, і тому це підписуйтесь. Конкурсу, так? Це емблема наших тихоходки, хелпері Дніпра, вам велике привіт, це волонтери, люди, які допомагають майже на кожному молодіжному заході, не тільки Дніпровської міської ради, а в принципі там, де є ідея за здоровий спосіб життя, чи от конкурс соціальної реклами. От так, вчора подарували такий значок. Тому, будь ласка, хто хоче знайти себе в волонтерстві, приходьте в тихоходки. Да.
Що ж, я вам сьогодні вдячна за нашу прес-конференцію, вдячна за те, що у нас дійсно є така платформа для молоді, яка може себе реалізувати. Сергію, я вас ще раз вітаю з перемогою. Бажаємо вам творчого натхнення і подальшого ентузіазму для створення таких робіт. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Ми сьогодні поговорили про конкурс соціальної реклами «Крик». Ви почули інформацію, не прогавте свій шанс, якщо ви також маєте бажання створювати і ділитися своєю творчістю, ви можете залучитися до конкурсу у наступному вже році, можливо, він буде все українським. Я бажаю вам гарного дня, не перемикайте!